Єгова, так? Всевишній. І так далі. І вони вважали Божим ім'ям. Звідки взялося? Що воно означає правильно читати? З того буща він почув, як йому на ім'я. Що дієслово «бути» на українську важко перекласти. Також бачите на іконах, як ж воно читається. Крапочки, цяточки, рисочки. Є, як Єгова. Гайда читати Біблію.